Програма «Тисяча і один тур» і я, Галина Гулько. Сьогодні на нас чекає просто незвичайна подорож. Ми у Черкасах і розпочинаємо нашу екскурсію від пам'ятника Богдану Хмельницькому. Бронзова фігура українського гетьмана тут височіє ще з середини 90-х. Встановили пам'ятник з нагоди 400-ї річниці від дня народження Богдана Хмельницького. Очільник визвольних змагань українського народу 17-го століття впевнено стоїть на постаменті з гранітних блоків і уважно розглядає вінницьких туристів. Вони ж у свою чергу трішки розгублено роздивляються ще нове для них місто, слухають настанови дівчини гіда і, звісно, фотографуються. Поруч із Хмельницьким можна побачити дві бронзові скульптурні композиції, що символізують перемоги козаків на чолі з гетьманом на суші і на морі. По обидва боки постаменту – стела з гранітних блоків, в яку вмонтовано 8 плит. На кожній назва і дата історичної битви під проводом Хмельницького. Вінницькі вояжери рухаються Черкасами далі. Вранішнє сонце трішки сліпить. Місто замріяне і затишне. А це ще одна екскурсійна родзинка. Місцева водонапірна вежа у формі гіперболоїда. Її ще називають вежа Шухова за прізвищем російського інженера Володимира Шухова, котрий її, власне, і спроєктував. Утворена башта із металевих кутових стрижнів, у верхній частині – металевий бак на 250 кубометрів води. Ця дивовижна конструкція стоїть у Черкасах уже більше 100 років, з 1914-го. Тоді місто використовувало її для водопостачання. Ця водонапірна башта могла подавати живильну рідину з-під землі у будівлі до 30 метрів у висоту. До речі, сучасна вежа не оригінал, а відбудована копія. Адже перший варіант зруйнували німецькі війська, відступаючи у 1944-му. Відреставрована вежа продовжувала виконувати свої функції з кінця 40-х до середини 70-х років 20-го століття. В 1975-му місто перейшло на водопостачання з Дніпра і від використання гіперболоїдної башти відмовились. Сьогодні вона є унікальною архітектурною спорудою, адже з усіх таких башт, які збудував Володимир Шухов, а їх трохи більше 200, у світі залишилось лише 20. Туристи із задоволенням роблять світлини навпроти черкаського інженерного дива. А потім шукають прохолоду у бризках маленького фонтану, що розмістився неподалік. Thank you.
трішки перепочили, тож повний вперед! Вандруємо далі вже до пам'ятки сакральної архітектури, просто неймовірного і сяючого Свято-Михайлівського кафедрального собору. До речі, це найвищий православний храм України. Його висота сягає 74 метри, а надкупольна частина з хрестом – 17 метрів. Величний Дім Божий розміщено на території одного з найбільших парків міста – Соборного, де раніше розташовувалась інша церква. До храму ведуть уквітчені алеї, усюди панує атмосфера благословенного спокою. Сам собор спорудили у візантійському стилі за проєктом митрополита Черкаського владики Софронія. Будували храм 8 років, освятили 9 серпня 2002-го. Тож це ще зовсім молода споруда. Наступна зупинка у Черкасах – це Дім Божий. До речі, усі охочі можуть потрапити усередину. Навіть ті, хто не підготувався. Хустинки роздають просто на вході. Свято-Михайлівський кафедральний собор сьогодні може одночасно вмістити 12 тисяч вірян. До речі, з 2008-го тут таки розпочали зведення найвищої в Україні храмової дзвіниці – 134 метри заввишки у вигляді голуба, також за оригінальним проєктом митрополита Софронія. Туристи-вінничани продовжують мандри сонячним містом і збираються біля однієї із найприкметніших споруд старих Черкас. А ця пишна будівля виконує воістину величну місію. Вона поєднує серця та долі черкашан. Це колишній особняк Щербини – сучасний палац одружень. Споруда старовинна, стоїть у Черкасах із 1892-го. Спочатку виконувала функцію садиби місцевого інженера Щербини, потім тут було земське управління, дислокувалися партійні органи, згодом облаштували будинок піонерів. А з 1970-го тут почали поєднувати узами гіменея. Поруч встановили бронзовий макет особняка Щербини, аби усі охочі мали змогу роздивитися кожну деталь помпезної будівлі Рахсу.
Отож кілька фото біля палацу одружень на пам'ять і мандруємо далі. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Це слова відомі мало не кожному українцю. Це слова великого поета Василя Симоненка. Саме в цій будівлі знаходиться музейна кімната, присвячена йому. І в ній зберігається навіть аудіозапису голоса Василя Симоненка. Це Черкаський літературно-меморіальний музей Василя Симоненка, що являє собою облаштований робочий кабінет поета, присвячений його життю та творчості. Розмістили музейну кімнату в приміщенні редакції газети «Черкаський край», де працював Симоненко від липня 1957 по березень 1960. Відкрили музей у 1998-му. З того часу тут експонуються особисті речі поета, рукописи його творів, робоча кореспонденція та фотодокументи. До речі, архітектором будівлі, в якій розмістився музей, був Владислав Городецький. Оригінально оздоблені фасади одразу видають почерк зодчого. Ще одне творіння Городецького – «Блакитний палац». Так називають будівлю колишнього готелю «Слов'янський». Спорудили цю розкіш із елементами стилів класицизм і модерн. Відчувається також запозичення із середньовічної близькосхідної архітектури. Нині палац належить банку і, звісно, завжди є чудовим фоном для туристичних фотосесій. Бузкова будівля – Черкаська обласна філармонія. Одна з перлин духовно-культурної скарбниці України. Під час прогулянки Черкасами ми знайшли чимало пам'ятних будиночків. Наприклад, один із них колись вмістив в собі кінотеатр, який працював ще на початку ХХ століття. В іншому знаходиться музей Великого Кобзаря. А ще ми зустрічаємо багато цікавих мініатюр. Ось, наприклад, ця – будинок братів Цибульських. Її створив відомий черкаський скульптор Владислав Дем'єон. До речі, він же є автором і мініатюрного палацу одружень, який ми бачили раніше. Усі міні-скульптури оснащені табличками із описом українською, англійською мовами та шрифтом Брайля. А ось, власне, і сам будинок – найстаріша з будівель міста. Вперше згадується у 1852 році. Нині тут розміщено сучасний музей Кобзаря. Головним експонатом закладу є перше видання найвідомішої поетичної збірки Шевченка, випущеної в Петербурзі у 1840 році. Thank you.
я смотрю на произведения великого Брюлова, а в моем сердце живут слепец Кобзарь и грозные гайдамаки. Передо мной расстилается степь, усеянная курганами. Передо мной красуется моя прекрасная, моя бедная Украина во всей непорочной меланхолической красе своей. И я не могу отвести духовных очей своих от этой родной, чарующей прелести. Поруч із будинком Цибульських розмістився один із найкрасивіших особняків 1880-х, що належав відомій купецькій родині Білахових. Будівлю було зведено у стилі модерну з елементами ампіру, що повністю відповідало смаку середнього класу черкаської буржуазії. Саме тут черкашани вперше дізналися, що таке кіно. Наприкінці літа 1908-го купець Білахова придбав у Парижі кіноустановку і з допомогою своїх рідних крутив німе кіно. Так у Черкасах з'явився перший кінотеатр на 120 місць. Нині тут фільми вже не крутять, а розміщено Черкаську обласну організацію Національної спілки письменників України. Через дорогу – будівля Черкаської обласної ради. В оточенні неймовірної краси скверу, який так і манить туристів. Саме тут знаходиться єдиний у місті світло-музичний фонтан. Влітку у сквері проходять вечори інструментальної та духовної музики. Це відомий у Черкасах пагорб слави, який увінчує 10-метрова статуя матері батьківщини, котра здіймає руки догори, в одній з яких тримає вічний вогонь. Він палає у кам'яній чаші. Другою ж рукою вітчизна мати вказує на ритуальну площу, немов благословляючи. Це меморіальний комплекс, зведений у пам'ять про загиблих мешканців міста в роки Другої світової. Меморіал увічнює пам'ять воїнів, які полягли на фронтах та у боях за Черкаси. Збудований у 1965-му і в 1975-му реконструйований. Насипну частину пагорба облямовує меморіальна гранітна стіна з викарпованими іменами загиблих у боях мешканців міста. На підпірній стіні знаходиться 5 бронзових барельєфів, що розповідають про тяжкі часи війни. На вершину пагорба, де поховано майже 1000 воїнів, ведуть тераси, викладені гранітними блоками. Український письменник Олександр Сезоненко так написав про вітчизну матір. І хоч стоїть вона в Черкасах, а здається, витає над усіма твоїми загиблими друзями і рідними, що впали на далеких плацдармах за нашими теплими й чужими холодними ріками, поховані і не поховані тобою. З
Сам пагорб, мабуть, через свою висоту користується неабиякою популярністю у черкашан і гостей міста, а особливо влітку, перетворюючись на місцевий оглядовий майданчик. На нього часом підіймаються закохані для романтичних прогулянок, адже з нього відкриваються просто неймовірні краєвиди. Звідси, наприклад, можна побачити парк «Долина Троянд», де встановлено сонячний годинник у вигляді птаха, водограю зі штучним басейном та сухий фонтан. Зараз Троянд залишилося небагато, проте парк – це прекрасне місце для пікніка на траві, занять спортом чи просто неспішного відпочинку на свіжому повітрі. Чи екскурсії казковими Черкасами була з вами я, Галина Гулько, і програма «Тисяча й один». Мандруйте із задоволенням, воно того варте. Зустрінемось за тиждень. Дякуємо за сприяння у створенні програми та організацію подорожі туристичному клубу «Бідняшка».